Їжа, ліки та засоби особистої гігієни. У Миколаєві волонтери роздали гуманітарну допомогу сім'ям, які перебувають на обліку в одному з інклюзивних товариств. Мінівен з причіпом. Черга сформувалася ще до приїзду. Всі, хто вже несе 15-кілограмові коробки, реєструвалися заздалегідь. Пакунки двох типів. Ці пакунки є двох видів. Це є перше – сімейні набори гуманітарної допомоги продуктові. На кожній коробці є список цих засобів, які там знаходяться, продуктів, які можна перелічити. І другий набір – це є набір гігієни для сім'ї. Адже такий час сьогодні у нас в Миколаєві, що гігієна теж стоїть не на останньому місці. Гречка, то, что надо, сахар, тушенки, овсянка, быстрое приготовление, макароны, сгущенка, ну, я благодарна, чай, я благодарна за такую помощь, которая сейчас в это время нужна нашим детям, нашим семьям. Гліб з Дарією прийшли за продуктами. Хлопець тримає два пакунки. За 5 хвилин Гліба пересадять в автівку, а візок покладуть до багажника. Дуже задоволена, бо батьки в мене не працюють. Роботу потеряли, тому будь-яка допомога нам дуже... Ми зараз з сином добытчики, скажімо так, для цієї сім'ї. Дуже довольна, спасибо вам большое за такі набори. Неожиданно, знали б, не брали б дитину, а взяли б тачку. У фонді «Усмішка дитини» на обліку близько 200 сімей. Діти з інвалідністю на транспорт в залозі. Діти з інвалідністю, так. Є у нас дітки з аутизмом, є у нас дітки з дитячим церебральним паралічом, ну і багато-багато інші. З понад 200 сімей в місті залишилась чверть, говорить Вікторія. Сьогодні роздали допомогу всім, хто прийшов з документами. Марія Савицька, Олександр Гордієнко. Новини на Суспільному. Миколаїв.